Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Форвард «Динамо Київ» готує переїзд в європейський чемпіонат. Зірка мадридського «Реала» Кіліан Мбаппе відмовився грати за збірну Франції. Сергій Ребров готує підсилення у вигляді нового центрального захисника для збірної. Ярослав Ракицький повертається в Україну. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Гравець «Динамо Київ» не допоможе збірній Україні у вирішальних матчах листопада у Лізі націй. Півзахисник «Динамо Київ» Віталій Буяльський пропустить матчі листопада в Лізі націй через травму, повідомляє сайт УАФ. Повідомляється, що футболіста ушкодження привідного м'язу. Нагадаємо, 31-річного Віталія довикликали у збірну України через травму Віктора Циганкова. Відзначимо, що це вже не вперше, коли Буяльський травмується перед матчами збірної. Схоже, Віталій просто не дуже бажає їхати в табір команди. Безумовно, Буяльський непоганий по міркам УПЛ футболіст і міг би знадобитися нинішній збірній. Але справа в тому, що як нинішній головний тренер команди, так і минулі просто ніколи не бачили Буяльського в збірній основі. А тому який сенс футболісту просто кататися туди-сюди, щоб посидіти в резерві. Потрібно розуміти, що Буяльський хоч і досвідчений гравець, але при цьому його вплив на футбольному полі трохи обмежений. Він полюбляє простір між лініями та гру на чистих м'ячах. Буяльський не здатен побудувати комбінаційний футбол, який вимагає Ребров, а тому він просто не вписується в модель гри команди. Той самий Ярмолюк з Брентфорду повинен більше підійти в збірній, аніж цей футболіст Динамо. Єдине, що трохи бентежить цій ситуації, це той факт, що вже не перший гравець української команди вирішує просто не їхати до табору збірної через власне бажання або побоювання отримати травму. До цього так було з Луніним та Циганковим. Тепер до списку ще й додався Буяльський. Це означає, що в команді не все гаразд з атмосферою, адже на минулий збір була схожа ситуація, коли ще більше гравців відмовилися їхати до збірної. За атмосферу в першу чергу повинен відповідати головний тренер команди, а тому питати потім у разі чергових невдач треба буде в першу чергу саме з нього. Друзі, якщо продовжуєте вірити в збірну України та будете вболівати за нашу єдину команду в матчах Ліги Нації проти Грузії та Албанії, то ставте лайк цьому відео. Форвард «Динамо» Владислав Супряга може переїхати в європейський чемпіонат. Журналіст Ігор Циганик повідомив, що форвард «Динамо» Владислав Супряга, який виступає за Зорю на правах оренди, влітку міг перейти в Вольфсбург. За даними джерела, 24-річний футболіст мав запрошення від данського клубу, яке було приблизно на схожих умовах з пропозицією луганського клубу. Але футболіст поки вирішив перейти в Зорю в оренду, адже хоче довести, що ще здатен грати в «Динамо Київ». Втім, данський клуб не полишає надії підписати колишню українську зірку вже в зимовому міжсезоння, враховуючи, що Супряга особливо не грає в Зорі. Нагадаємо, що у вересні 24-го року, за інформацією видання Football Hub, Владислав продовжив контракт з київським клубом на рік, а потім клуби оголосили про річну оренду нападника. Контракт Владислава належить «Динамо» з літа 2018 року. За цей час він зіграв на правах оренди за Дніпро-1 та Самдорію. Відзначимо, що Супряга не забував на футбольному полі вже більше ніж 4 роки. Друзі, ви тільки не вдумайтесь, Супряга не забував більше ніж 4 роки, і це при тому, що він нападник. Навіть Артем Бєсєдін позаздрив би Супрязі. А колись цей юнак вважався новим Шевченко, який повинен був підкорити Європу, але цього не сталося. На нашу думку, головні проблеми, які зруйнували талант Супряги, це перш за все психологічні негаразди. По-перше, це ранній трансфер в «Динамо», коли він був ще не готовий грати в основі, а його зразу кинули на матчі Ліги Чемпіонів проти Аяксу. У нього тоді відбулося щось схоже на те, що переживає Михайло Мудрик в Челсі. Тобто Супряга не витримав того тиску, на додачу ще й розлучення з дівчиною, яка перейшла до захисника Шахтаря Бондаря, плюс критика від коучу «Динамо» Хацкевича, Михайличенка та інших. І навіть Луческо не зміг реанімувати Влада, хоч він і подавав якісь ознаки життя. В будь-якому випадку Влад вже не молодий, і він навряд чи колись стане великим футболістом. Його головний козир – це швидкість, яка з часом в нього почала згасати. Якщо він навіть за Зорю не може забивати жодного м'яча, то про які перспективи в «Динамо» можна взагалі казати. А тому перехід в чемпіонат Данії – це, мабуть, найкращий варіант як для Супряги, так і для «Динамо», щоб позбутися цього нападника. Друзі, якщо погоджуєтесь з такою думкою, то поставте лайк цьому відео, а також пишіть в коментарях, чому, на вашу думку, Супряга так і не зміг розкрити свій потенціал в «Динамо». Зірка мадридського «Реала» Кіліан Мбаппе відмовився грати за збірну Франції. Форвард «Реала» Кіліан Мбаппе більше не хоче грати за збірну Франції у нинішніх обставинах, повідомляє видання Get French Football News з посиланням на ютуб-канал журналіста Ромена Моліна. Вказано, що він посварився з головним тренером команди Дід'є Дешамом після того, як не був включений у заявку на минулий матч Ліги Націй, зокрема, поєдинку проти Італії. Дешам пояснив, що прийняв таке рішення попри те, що сам Кіліан хотів зіграти за команду. Раніше також повідомлялося, що він хоче грати за збірну лише у важливих матчах. За інформацією Моліна, насправді Мбаппе не хотів приєднатися до національної команди. Скоріше за всього, він не гратиме за збірну Франції, допоки її очолює тренер Дід'є Дешам.
Мбаппе останнім часом дуже багато в пресі. Колись казали, що він буде зіркою вищого масштабу, ніж Мессі Роналду, але зараз Мбаппе до Мессі та Роналду дуже далеко. Француза постійно щось не влаштовує. То він не міг прожитися з ПСЖ з Неймаром та Мессі, то його не влаштовує тренер Карло Анчелотті, то тепер його не влаштовує вже наставник збірної Франції, з яким Мбаппе працював понад 6 років. Зі сторони Мбаппе виглядає як ображений хлопчик, який постійно тільки і ніякі всі погані, а він єдина суперзірка, навколо якої повинні будувати гру усі команди та клуби, за які він грає. Хоч Дешам, на нашу думку, і справді вже засидівся в збірні Франції, і цій команді треба свіжий подих та новий наставник, але тим не менш ця неповага з боку Мбаппе до партнерів та тренерів починає вже трохи дратувати. Друзі, якщо вважаєте, що Мбаппе переоцінений футболіст та йому ніколи не дорости до рівня Мессі чи Роналду, то поставте лайк цьому відео. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров готує підсилення у вигляді нового центрального захисника для національної команди. Ребров заявив, що він та його тренерський штаб уважно стежать за захисником «Динамо» Тарасом Михавком та планують в майбутньому викликати його в збірну. Цитуємо Реброва. Якщо він забив 3 голи у свої ворота, то це не означає, що він не прогресує. У своєму віці бути в основному складі «Динамо» – це дуже великий прогрес. Я знаю цього хлопця, він буде прогресувати. Ми з боку національної збірної дивимося за ним. Це кандидат у національну збірну в майбутньому, сказав Сергій Ребров. Також тренер збірної прокоментував, чому не викликав до команди Андрія Ярмоленко. На позиції Ярмоленко достатньо гравців, які показували та показують гарний рівень. Мені було цікаво подивитися того ж Гуцуляка, хоч ми навіть раніше його викликали. Те ж саме з Назаренком, який на той момент забив достатньо м'ячів та показав дуже зрілу гру в національній першості. Тому мені дуже цікаво викликати саме цих гравців. Але викликати не як 4-го гравця на позицію, а надавати їм шанс. Треба рухатися у бік молоді, сказав тренер збірної України Сергій Ребров. Омолодження збірної – це завжди добре, тому навіть незважаючи на обґрунтоване негативне ставлення до нинішнього тренера збірної, ми вважаємо це правильним кроком. Але не зрозуміло, чому все у нас робиться запізно. Чому, наприклад, того самого Ярмоляка викликають збірну тільки зараз, хоча останні 2 матчі молодіжки були вже не дуже важливими. Чому того самого Назаренка чи Калюжного переводять в основу лише після травм кількох провідних футболістів? Чому зразу не викликати цих футболістів і не дати їм шанс? Це питання відкрите. Схожа ситуація з Михавко. Так, захисник «Динамо» дуже багато провозить за клуб, але він ще молодий і лише встає на ноги. У того самого Забарного теж не було все ідеально, коли він починав за «Динамо». Але Шевченко зразу викликав Іллю у збірну, щоб адаптувати його під свій футбол. Чому цього не робить Ребров – велика загадка. Адже Михавко має непогану ліву ногу та гарну передачу. Він міг би стати гарною альтернативою Миколі Матвієнко, якщо не дай Боже з гравцем Шахтаря щось трапиться. Замість цього ми продовжуємо викликати правоногих захисників Таловєрова і Бондаря, рівень яких бажає кращого. Друзі, як вважаєте ви, чи заслужив захисник «Динамо» Тарас Михавко на виклик до збірної України? Чи йому ще рано? Пишіть в коментарях під цим відео. Легенда донецького Шахтаря та українського футболу Ярослав Ракицький повертається в Україну. Харківський клуб «Металіст 1925» може підписати 35-річного екс-захисника збірної України та донецького Шахтаря Ярослава Ракицького, повідомляє видання «Спорт-Арена». У гравці особисто зацікавлений тренер команди Патрік Ван Леовен, який працював з Ракицьким в Шахтарі. Нагадаємо, у минулому сезоні Ракицький провів 18 матчів за Шахтар, забив 2 голи та віддав 2 асисти. 35-річний українець з літа перебуває у статусі вільного агента, відколи з ним не продовжує співпрацю Шахтар. Раніше також була інформація, що Ярослав може продовжити кар'єру в Катарі, Об'єднаних Арабських Еміратах або Китаї. Але футболіст в першу чергу налаштований грати саме в Україні. Ракицький, незважаючи на свій вік, залишається по міркам українського футболу солідним виконавцем. Він, безумовно, підсилив би харків'ян у боротьбі за УПЛ та навіть допоміг би тій самій УПЛ наступного сезону. Цікаво, що за «Металіст 1925» зараз виступає екс-гравець «Динамо» Денис Гармаш, з яким Ракицький був одвічним ворогом на футбольному полі, коли грав за Шахтар проти «Динамо». Зараз же доля може скластися так, що обидва футболісти будуть по єдину сторону барикад. В будь-якому випадку таке місто, як Харків, точно заслуговує на потужну сильну команду рівня Єврокубків. Сподіватимося, що Ракицький допоможе харків'янам досягти цих цілей вже в наступному сезоні. Друзі, якщо хотіли б ще побачити Ракицького УПЛ, то поставте лайк цьому відео. Якщо ні, то пишіть в коментарях свою аргументовану думку. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!